Україна майже перетнула позначку у 200 днів великого протистояння із ворогом. Експерти пророкували нам кілька діб на оперативну поразку і максимум кілька тижнів на повну капітуляцію. Але нині капітуляцію оголошує Росія, принаймні станом на цей день частково на Харківщині. І не варто зважати, що в російському міністерстві нападу вирішили знайти для цього нове, напрочуд символічне визначення перегрупування та згортання. Ми знаємо, що далі як розгорнуться події і чим далі накриються усі плани агресора. Про стрімкий рух контрнаступу ЗСУ, який із Харківщини тепер розгортається вже на 3 напрямках. І про окупантів, які згідно наказу свого кремлівського карлика стрімко виконують рекорд із танкового біатлону та ганебної втечі. Дивіться хроніку подій 199-го дня Великої війни із Росією у матеріалі Олексія Писака. Від'ємний наступ довгої армії світу. Після 3 днів відмовчування і неймовірних поразок для окупаційного війська на Харківщині Міністерство нападу Росії нарешті вирішило подати голос. Виявляється, сотні полонених та сотні одиниць спаленої техніки – це не нищівний програш і втрата захопленого. Це лише спеціальна операція. В течение 3 суток проведена операция по свертыванию и организованной переброске изюмско-балаклейской группировки войск. В ходе этой операции проведен ряд отвлекающих и демонстрационных мероприятий с обозначением реальных действий войск. Єдиний реальний демонстраційний захід, на який спроможні у Кремлі – це відкриття колеса огляду на День Москви. І поки Путін готується до святкового салюту, справжній відчувають російські окупанти в Україні. Справді, якщо ми вже були свідками жесту доброї волі, чому б тепер росіянам не вигадати операцію зі згортання? Але радше це згортання у мішки для трупів. Ось так виглядає робота Хаймерс. Ось тігри, бетери, бехи, все, що хоче. Робота розвідки нормальна. І все згоріло. Бо у все буде горіти. Рух ЗСУ настільки стрімкий, що українці не встигають дізнаватися, яке нове місто вже позбулося триколору. Лише 2 дні тому президент офіційно підтверджував визволення Балаклії, а сьогодні наші армійці вже оприлюднюють світлини та відео із Куп'янська. Де ми? Місто Куп'янськ, заходимо. Просимо військову техніку. Група горців першими зайшла. Скажи що-небудь. Поки Генштаб ЗСУ мовчить, російські пропагандисти в мережі рвуть на собі останню сорочку. Адже Куп'янськ був критичним пунктом для ворожої логістики ізюмського угруповання ворога. І поки харківські гауляйтери панічно заявляють про термінову евакуацію всіх колаборантів до Росії і туди ж перебазовують свої самоназвані адміністрації, наші військові вже повертають сам Ізюм. А ми вже в Ізюмі. Все буде Україна. Прапор над уже нас полихає. Будемо гнати тих п***рів, до самої Москви, Ось теж. Бачили? Вам всім п***да, ми йдемо за вами. І наші захисники йдуть звільняти не лише Харківщину. Контрнаступ ЗСУ відбувається на всіх можливих напрямках. Відночі пропагандисти волають про наступ на Лиман на Донеччині. Жорсткі бої там підтверджує кремлівська маріонетка Пушилін. А ще просування наших армійців уже помітили і на території Луганської області. Максимально хороший день и праздничный у большинства жителей Луганска. Мы начали получать новости о том, что местные жители видели вооруженные силы Украины на окраїнах Лисичанська. Гайдай наголошує, що потрібно дочекатися офіційних заяв від військових. Але те, що загарбники нині тікають не лише з територій, окупованих після 24 лютого, а й з тих міст, які були захоплені ще в 2014-му, це вже факт. Адже настільки щиру радість утекти з поля бою можна почути лише з вуст загарбників, які встигли зберегти своє нікчемне життя. Только закончили перекидывать всю ребятам на передок. Накрыли. Слава
тебе, Господи. Триває звільнення не лише на сході країни, а й на гарячому півдні. Десь на Запоріжжі колаборанти скаржаться на точний удар по базі осетинів. 100% точный удар по лугах, где осетины жили и военные жили. Кто-то, походу, координаты слил, и вот такой точный удар прилетел. А десь на Херсонщині наші військові беруть трофейну бронетехніку. Володя, скажи щось два слова. Только вперед. Слава Україні! Героям слава, А в іншому місті Херсонської області українських бійців радісно зустрічають жителі звільнених селищ. А що за село, хоч скажи? Олександрівка! Ребята, слава Україні! Слава! Пацани! Все буде Україна! Все буде Україна! Все буде Україна! Все буде Україна! Спасибо! Щасливо! Щасливо! А ось нещастя в Україні чекатиме лише росіян та їх поплічників. За минулу добу процедуру згортання пройшли ще 350 окупантів, 14 російських танків, 9 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи та 5 реактивних систем залпового вогню, 3 системи протиповітряної оборони, 2 одиниці спецтехніки та 27 одиниць автомобільної техніки. Збито ще 1 гелікоптер, 10 безпілотників та 1 крилату ракету. Перемога настане раптово. Якоїсь миті вся ворожа маса просто почне сипатися, не впоравшись без постачання, мотивації та будь-якого сенсу боротися за чужу для себе землю. Міністр оборони Олексій Резніков упевнений, нам треба ще кілька перемог, і на них, вочевидь, не доведеться чекати ще 8 років війни. Ще декілька успіхів на фронті. А в якості певних, нехай незначних, але перемог, коли війська росіян будуть бігти, а вони будуть бігти, повірте мені. І далі питання, а куди йому діватися? І моральний дух, в них це буде, знаєте, як лавіна піде. Тобто от дрогне лінія оборони одна друга, і воно посипеться. Олексій Пасак, 5 канал.